такі, сказати, ну не теж просто велике дякую, да? А знаєте, я вважаю, що у нас Україна будується саме на тих людях, які не просто щось хочуть досягти, а вони це досягають, не дивлячись на те, що можна впасти 10, 20, 30, 50 разів, коли тобі відмовляють, коли тобі кажуть, що це нереально і так далі. От такі, ти така людина. Я дуже вдячна, там, я знаю, що ми познайомилися, що ми працюємо разом. Дуже дякую тобі, дуже дякую всій команді 1991, тому що, розумієте, для міжнародної компанії ми багато отримуємо якихось пропозицій, до нас приходять, але довіряти комусь, ну, треба лише тій людині, з яким ти дійсно можеш пройти не лише просто там якісь такі от дуже гарні презентації, а й коли це проблеми, багато якихось таких моментів не дуже приємно. Тому дійсно було досить всякого, але скільки... Ми ж працюємо не лише останній рік, да? Досить до цього було роботи і так далі. І це, хочу сказати, ну, це гордість. Одна з гордість з тих проєктів, які дійсно дають нам гордість. По-друге, хочу подякувати також пану послу за те, що знайшов час і що ви тут. Безумовно, без Вестерніс ми би не змогли реалізувати, тому що там, як корпорація, ми не можемо підтримувати. Тому дуже вам дякуємо також, тому що ми можемо підтримувати лише технологічно. Я хочу для всіх, от тих, хто зараз є в залі, розказати те, що ви тут, в Майкрософті, це не просто приміщення, де ви знаходитесь. Так? Тут працює команда України, яка працює сьогодні на 5 країн, тобто вона працює на Грузію, Молдову, на Словенію, на Хорватію. І я би пропонувала вам просто ви Україну. І я би, по-перше, ви можете думати про те, що можна десь тестувати щось, так? Думати трошки ширше, це по-перше. По-друге, приходьте на всі семінари, які проводяться тут. І команду Microsoft 1991, тому що це самі найновітніші технології, як їх використовувати, що з ними робити і так далі. Це не лише технології Microsoft, тому що Microsoft наразі компанія, яка на своїй там платформі, базі, вона всі ОСС-ні розробки також приймає, так, наші конкуренти, ми працюємо на Android. Ну, тобто ви це, думаю, знаєте чи не знаєте, то дізнаєтесь, коли тут будете. Тобто використовуйте максимум з того, що ви будете знаходитись тут. Друге, що хочу вам сказати, що за той проміжок часу, який ми вже пройшли, просто хочу поділитися з вами досвідом з того, що ми бачили. Перше, це ви намагайтесь, будь ласка, мати ту команду, яку ви або створили, або будете створювати, і працювати командою. В команді повинні чітко бути прописані ролі. Якщо ви хочете, щоб з цього щось вийшло, щоб вийшов добрий проєкт, щоб за нього проголосували, щоб коли у вас буде суддійство, щоб ви могли розписати ролі, хто буде презентувати, хто дійсно технічний директор в цьому проєкті, хто буде займатися фінансуванням і так далі, ролі повинні бути чітко розписані, чітко прописані, хто за що відповідає. Це ми вже бачимо, що відбувається. Друге, спілкуйтесь між собою. Так, ви з одного боку можете так подуматись, по-перше, що ви конкуренти, але ви додасте один одному багато ідей. Один одному може додати щось, чого ви не бачили до цього в своїй команді. Тому оця ще спільнота, ви побачите з цього вже, ми просто по попередніх командах бачимо, що деякі моделі модернізувались, деякі бізнеси додали нових ідей, деякі люди просто поділились досвідом, як презентувати і так далі. Тобто використовуйте це. Це така досить цікава ком'юніті. І третій момент, мені досить хочеться вам сказати про те, що коли ви будете приймати участь в хакатонах, да, я надіюсь, що ви будете приймати, використовуйте це, тому що будуть приходити люди, які будуть проговорювати, які новітні тренди в якихось галузях. Тобто ви, напевно, є наразі там спеціалісти, або ви знаєте якусь одну галузь. Але сьогодні IT пронизує всі галузі, це enabler, так? Тобто це те, що це рушійна сила для багатьох бізнес-моделей, для багатьох бізнесів. Тому якщо у вас є якась ідея, яку наразі ви думаєте, це можна там використовувати лише в агро, а паралельно це можна використовувати в мілітарі, а паралельно це можна використовувати в manufacturing, а паралельно це в ритейл і так далі. Тобто дивіться на це, слухайте про тренди, це досить буде вам цікаво для того, щоб подивитись, як можна масштабувати вашу модель. І ще одне хочу тільки вам побажати, те, що на сьогоднішній день досить багато бізнесів намагаються будувати таку більш сталу стандартну модель. Якщо ви знаєте, в цьому році у січні в Давосі була досить чітко сформульована четверта індустріальна революція про те, що
зараз змінюється сама бізнес-модель, тобто як буде вибудовуватись бізнес. Так, тому що самі витрати повинні бути досить зменшені за рахунок роботизації, автоматизації і так далі. Будь ласка, якщо вам більш такі, знаєте, свілі або як бізнеси, так, будуть казати, що це не буде працювати, так, там, це так не працює і так далі, це не обов'язково слухати. Так. Думайте про те, що сьогодні досить мало ще досвіду в тому, як працювати на новітніх технологіях. Думайте про те, що є три технологічні тренди основні, це хмарні технології, це IoT, інтернет речей, лабораторія тут є, це великі дані, так? І ці три речі, вони будуть штовхати весь бізнес на новітні моделі. І сьогодні більшість бізнесів це ще не використовує. Якщо ви зможете це використати, якщо ви зможете на цьому вибудовувати новітні стартапи, то це буде, знаєте, як серфінг на хвилі. Тому використовуйте це, бажаємо вам великої хвилі, великої швидкості, і ми відкриті для того, щоб допомагати вам, підказувати, шарити інформацію, все, що ми можемо зробити, для того, щоб ви дійсно отримали гарні інвестиції, побудували гарний бізнес в Україні. Дякую. Хотів би сказати, що реформа відкритих даних в Україні відбулася не за один день. Це тривало роки. І це і законопроект, це і відповідна постанова Кабінету міністрів. Але все починалося насправді тут, в цьому залі, тому що тут пройшов перший хакатон на тему відкритих даних. І це було у 2013 році. І на той момент було дуже складно комусь пояснити, а що таке взагалі відкриті дані і чому вони мають якусь роль в суспільстві. Тому що хтось думав, що це IT, хтось думав, що це чисто антикорупція. Але були люди, які почали вірити в цю тему і почали вірити в неї ще тоді і працюють в урядових структурах досі. Дмитро Маковський є один з тих людей, які підтримували цю тему з нульового дня. Я дуже радий, що сьогодні ти представляєш Державне агентство з електронного урядування на наші події. Прошу до слова про ваші пріоритети. Я вітаю всіх присутніх. Хочу сказати, що для більшості розвинутих держав на сьогоднішній день використання відкритих даних є пріоритетним. Україна також долучилася до цієї ініціативи. І на сьогоднішній день ми вже зробили досить значні кроки в цьому напрямку. Звісно, не самі, а за підтримки і компаній, що представляють громадськість, та розробників програмного забезпечення. То, виходячи з цього, хотів би відзначити, що відкриті дані є одним із пріоритетів роботи Державного агентства з питань розвитку електронного урядування та досить широко представлений в програмі уряду на 16-й рік, яка прийнята цю п'ятницю. Тож, що вже зроблено? Як сказав Денис, у квітні місяці 2015 року прийнятий законопроект, який можна вважати відправною точкою в Україні з розвитку відкритих даних. Після цього в жовтні прийнята постанова, яка з свого роду є механізмом реалізації цього закону. Вона передбачає технологічну та організаційну складову. В грудні місяці запрацював в тестовому режимі портал Data.gov.ua, який сьогодні вже неоднократно був згаданий. Він також, до речі, був, ідея щодо його розроблення була сформована на одному з таких хакатонів, вдячні Денису, досить цікавий проєкт. Після цього вже в 2016 році агентством прийнято в лютому місяці дорожню карту розвитку відкритих даних на 2016 рік. Та хотів би сказати, куди ми йдемо. Наприклад, в Канаді на сьогоднішній день оприлюднено 210 тисяч наборів даних на єдиному порталі. В Сполучених Штатах 130 тисяч, а в Європі дещо менше, в Великобританії 20 тисяч, в Франції 13 тисяч. Звісно, це менше, але це вже склало у них певний процент ВВП та знаходить подальшу підтримку суспільства та держави. У нас наразі оприлюднено 2500 приблизно,
наборів даних та зареєстровано біля 420 розпорядників інформації, але ці цифри постійно зростають. Тобто ми з вами бачимо, що подальший розвиток можливий з урахуванням двох речей. Перше, це держава оприлюднює в відповідному форматі ефективні та актуальні набори даних, а громадськість та розробники на ці дані формують попит та ініціативи щодо подальшого розвитку. Така синергія є запорукою успіху, тобто ми допомагаємо одне іншому і цим самим формуємо подальшу думку щодо необхідності розвитку цієї сфери. І як каже Денис, що в 2013 році це ще б необхідно було комусь доказувати, що це таке є, навіщо воно та якась там певна актуальність. Зараз уже більшість розуміє це та знаходить підтримку свою. Дякую всім сьогодні плідної праці, будьте активними. Тут представлені дуже багато експертів, які зможуть вам відповісти на любі запитання. Дякую. Дякую дуже. Я хотів би сказати, що відкриті дані, вони використовуються в багатьох секторах і, мабуть, найбільший ефект дають, коли вони мішаються з великими даними, які збираються з полів. Саме тому пріоритетами інкубатора 1991 є декілька секторів і, мабуть, найбільша потреба в використанні даних є в інфраструктурних проєктах, агросекторі, енергетиці. І сьогодні на цій події ми додаємо ще медицину. Це дуже цікавий досвід, який ми хочемо реалізувати в Україні. Крім того, що ми маємо інкубаційну програму тут, перед тим, як у нас буде зараз невеличкий брейк, хочу сказати, що наш наступний план передбачає відкриття ще декількох офісів. Ми хочемо, по-перше, ми стартували представництво в Київ Smart City Hub, який знаходиться на БДНГ. Крім того, який буде працювати з міськими даними в місті Києві. Крім того, ми відкриємо ще офіс в іншому місті. І також плануємо відкрити два університетських інкубатори, які замінять студентам або стануть альтернативою студентської практики. Людям більше не треба буде йти і влаштовуватися на 2-3 місяці. Вони зможуть прийняти участь в локальному університетському інкубаторі і так само отримати заліковку плюс. Крім того, в кінці цього літа ми плануємо запустити офіс в Молдові, і це буде перший інтернаціональний досвід 1991, де ми привнесемо нашу експертизу, яка в нас є тут, і спробуємо зшити разом громадськість, IT-компанії та урядові структури в Молдові. Я хочу подякувати всій команді 1991, прошу вас вийти і показатися всім. Сьогодні не всі, тому що у нас в команді є студенти, які навчаються, але вони покинули навчання, крім екзаменів, і працюють фул-тайм з нами. Ніна в нас відповідає за PR, Віктор всі operations. Катя займається інкубаційною програмою та координацією менторів. І Лілія наш новий проджект-менеджер, який займається хакатонами і всім, що пов'язано з подіями. Я хотів би подякувати всій команді і хотів би сказати, що якщо ви бачите когось з нас, можете спиратися на нас наступні 2 дні, ну і сподіваюся в наступні декілька місяців. Дякую дуже, в нас 5 хвилин брейк і ми починаємо.